Декларація голови Харківської обласної державної адміністрації практично не відрізняється від торішнього документа. В активах у керівника регіону дві квартири в Харкові площею 32 та 47 квадратних метрів, придбані в 2006 і та 2008 роках, а також 50% квартири квартири Вовчанського, отримані у власність ще у 1998 році. Жодних значущих придбань губернаторка, судячи з документу, минулому році не зробила. Серед майна автомобіль Peugeot 2014 року випуску. За. А вони в порівнянні з минулим роком зменшилися. Зберігає 50 тисяч гривень, 5 тисяч євро і 15 тисяч доларів готівкою. А живе на одну зарплатню. Як доход Юлія Світлична вказала лише її у розмірі 182 тисячі гривень. А ось мер Харкова Геннадій Кернес отримує доход набагато більший від операцій з цінними паперами: 23 мільйони гривень від відчуження паперів фірми Фінекс Капітал і придбання інвестиційних сертифікатів. Ще на 7 мільйонів. Тієї ж компанії Кернес Зав, як основні пункти свого збагачення роком раніше, ця ж фірма принесла йому ще 11 мільйонів гривень. І все б нічого фінансова компанія, яка управляє активом, це легальний спосіб змусити працювати свої капітали, якби не фірми, якими управляє, а відтак збагачує своїх інвесторів Фінекс капітал, та відношення отношення до більшому пулу підприємств різнообразних. Но одно із самых интересных там ДБК Уровень, которое в получає закази від э, Самой мэрии получает заказы на ремонт дорог. Цепочка получается достаточно простая, всего лишь через одного посредника. Э, Мэрия распределяет заказы для ДБК уровень, а Феникс Капитал, который является учителем ДБК уровень, выплачивает дивиденды. Меру Харкова, однак, навряд чи ця схема найближчим часом стане приводом для антикорупційного розслідування, так як навіть через декларації тих харківських чиновників і суддів, які подали документи в минулому році з явними ознаками незаконного збагачення, ніхто не був покараний. В інших пунктах декларації мера він, як і у минулому, вказує 7 квадратних метрів у великій Данилівці як місце реєстрації, і кімнату в націоналі як місце проживання. Понад 13 мільйонів гривень на банківських рахунках і 43 тисячі. тисяч. Гривень готівкою та колекцію дорогих годинників. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, Агентство телевізійні новини.